Доброго здоров'ячка. Ви, може, не знали, або низько руно 10 років русинської Вікіпедії. Ви за неї чи навіть і не чули, не? Зараз вам розкажемо. І ця версія бродила пару років у горницьові молодих вікі-проєктів, що ся кличе інкубатором. Таких там є доста читаво, майбільш то суть якраз такі малі бесіди, та лише на початку 2011 року і ця наша Вікіпедія стала офіційно признаною частю Великої енциклопедії. Перша стаття була написана 30 апреля 2007 року. Була то стаття за село Курів. Не никаючи на той факт, ож не так много є тепер активних авторів, редакторів та й дописувачів, русинська Вікі має читавих 8000 статей. Є там повно статей як на доста широкі теми, так і локального матеріалу, котрий би було тяжко знайти десь далі. Стаття за Кушницю, наприклад, там не сильно інша від українського варіанта, або стаття за Мигаля Фінцейського, який був двічі мером Ужгорода та й доста знаним етнографом, є лише по-мадярськи, по-російськи, по-англійськи, но та й по-русинськи. А вже стаття за німецьку поетесу Ольгу Рішаві, котра жила у Кушниці, є лише на русинській Вікіпедії. Низько тут ще маємо Томаша Калинича, котрий є одним із активних адміністраторів та й дописувачів русинської Вікіпедії. Доброго здоров'ячка, Томаше. Сервус. За перше я зазвідався, якось дознав був за русинську Вікіпедію. Ото було, а чи колись вона лише утворила, ото, значить, уже 2011 рік. Та тодися мало за то говорило у русинському інтернетові. Був ще сайт Голоси Цятка СК. Та мені се видить, що той сайт якраз був тодішнього адміністратора та й основателя русинської Вікіпедії. Та десь пораз мало за то говорило, та деяким таким знайшов той лінк. Я лише давно чув за той сайт Голоси СК, там теж знав, писалося много чого по-нашому. Добре, таке я зазвідав. Щось інтересного дописував напослід, недавно. Там усе є, що доповнювати, дописувати. З такого май глобально, що май напослід дописувати, то у статті за латиницю, за латинське письмо, написав їм доста файну секцію, так ми се видить, за то, як се латинське письмо основало на запис русинського язика. Та фактично такого текста ніде не є, яким написав, бо ото є синтез шеліяких джерел. Та на то якраз Вікіпедія є доста добра, аби там ушитко так скласти до вороха. Та й має доста файний інструментарій на то, аби усяде указати, де котроє джерело хоснуєш. Мені се видить, що доста файний текст із того маємо. В принципі, були деякі по окремі джерела за окремі періоди, то було файно так звести ушитко до вороха. Та ще одно, що писав, та не часто такое є, ось пише щось докус новое. Має буш на Вікіпедії товмачами із других Вікіпедій, бо вони вже мають деяку ту інформацію. Напослід доста товмачив статтю за Словенію, за державу. І там так вийшло, аж десь щось пораз пишу нове, бо таким доникав, аж у оригіналі доста була слаба секція за архітектуру. І, в принципі, ніде не можна знайти деякий такий файний, куртий, синтетичний текст за словенську архітектуру, та фактично так вийшло, аж тепер я сам никаю по шеліяким джерелам та складую до вороха ще то текст. Він не є ще готовий, або мені се вже доста любить то, як він помаленьки починає узирати. Та, в принципі, такого текста за словенську архітектуру не можна знайти, в принципі, ніде. Бо то доста мала держава, не є то такий дуже широко оснований язик, та, в принципі, не так много за це говорить. Така специфічна тема. Аж коли буде готово, та має файний такий куртий синтетичний текст за
словенську архітектуру в інтернеті, буде і на русинської Вікіпедії. Супер. Ну. Вертаючися і до латинці, хотів би се зазвідати. Я так тямлю, ож Волошин, Августин Волошин у 1914 або 16 видавав писемницю про діти латинську, де русинська бесіда се писала гиби мадярську фонетичну транскрипцію. Буде там що за то? Айно, за ісе є малодарабчик, то був такий період, коли, в принципі, доста мало ушиткого було на кирилиці, бо то був якраз той період зачаток Першої світової війни, ото була найвелика габа мадяризації, котра була в той час, та тоді, в принципі, забрали і кирилицю, і тот восточний календар церковний, котрий ми основали, та і з того часу якраз ото був такий важний період на цю тему. Я понял. А тепер, я знав, що Пряшовський стандарт русинської бесіди має якусь таку офіціальну латинську правопис. Буде там за то тоді, що, бо я на інтернету ніч не знаходив. Там лише є тот дарабчик, ож нагадаємося за то, що є така норма, як часть Пряшовського стандарта, та є за то джерело, де би за то можеш почитати майбуш. Або, суть такі таблиці, вони там дефінували, як де писати, та там можеш джерело такої знайти, де за то майбуш поникати. Добре, супер, дякую. А яка є тепер там ситуація із правописанням на Вікіпедії? Бо якраз із нашою бесідою є така доста інтересна, може навіть унікальна ситуація, бо Вікіпедія гібаєнна, а варіантів письма є доста много. То інтересна тема. Якраз се тим мало займав, або, в принципі, то такий проект, котрий іще є в процесі на теперішній час. Ото ситуація є ніч не унікальна, і не лише за наш язик, а й за нашу Вікіпедію, бо, в принципі, суть Вікіпедії є 10-15 таких Вікіпедій, котрі мають похожу ситуацію. Та якраз їм никав на то, як вони рішають ці моменти. В принципі, що знайшов, раз можу повісти, ож суд там много всяких підходів. Там, наприклад, суд Вікіпедії, котрі мають по 5-6 версій головної сторінки, між котрими се може переключати. Лиш мені се так видить, ож на теперішній момент то ті способи, вони не дуже підходять нашій Вікіпедії. За що? Бо ми там не маємо деякого паритета. Мали ми основателя Вікіпедії, котрий був із Пряшовського регіону, та він писав ушиткі статті по Пряшовську. Тепер майбуш пише пан Ігор Керча, та він пише своїм правописом. А другі правописи маємо маленько представлені, суть пару статей по Лемківську, наприклад, або по Войводинську, або їх не є много і не маємо основателю, котрі би регулярно писали на тих язиках. Та зато, коли ще маємо на теперішній момент 2-3 чоловіка, котрі суть плюс-мінус регулярно активні, та мені се видить, що іще рано удумувати деяку таку, знаєш, генеральну форму, так? Систему. Або, в принципі, підход в общому такий, ож ніко се не занима тим, ож, маємо таку толеранцію, ніко се не занима тим, ож узяти декотру статтю, котра вже є готова, і просто переписати на другий правопис. Кіть ото є, ото се лишає. Ож, в принципі, файно би було, аби кожна стаття була додержана у одному деякому правописі. Або такого просто не є. Неформальне правило, котре на тих других Вікіпедіях, котрих є формальне, або у нас воно неформально робить, ож правопис може міняти, наприклад, у статті лише коли доста моцно її розширяєш. Та тоді вже є резон переписати ту цілу статтю. Поняв. За що я це звідав, бо є в мене така практична звіданка. Наприклад, якийсь челяник хоче знайти щось на нашій Вікіпедії
і в нього годен бути деякий ступор, як то слово, яке він хоче глядати, написати. Це маєш, може, деяку раду, можеш нам дещо порадити, що в такій ситуації робити, коли членник не знає, як то справно написати, як йому ту статтю має наскоренько знайти. Ото не все може скоренько фунгувати. В принципі, є така практична проблема. Як би все то мало рішати, на Вікіпедії маєш таку функцію, як redirect, а на нашій Вікіпедії то се кличе напрямлення. Ож, наприклад, маємо, наприклад, статтю довгої. По правді не знаю, чи маємо статтю за довгої, або най буде. Маємо статтю довгої, є приклад. Другий челядник хоче глядати, наприклад, довге по офіціальній українській назві. Можеш мати статтю довгої і окремо мати щось написано за довге, просто напрямлення на статтю довгої. Зато ж туди, коли уб'єш довге у то поле, та можеш нараз перескочити на релевантну статтю. Та зато, в принципі, плюс-мінус кожна стаття годна мати кулько треба напрямлень. Досить часто то актуально, бо, наприклад, якраз посліднє напрямлення, яке я учинив, мали ми статтю за Петра Мурянку, лемковського поета. І так ми се види, що мали ми напрямлення іще, бо Петро Мурянка то псевдонім, мали ми направлення Петро Трохановський. Або по-лемковськи, то се пише мало інак, то буде Трохановський, це як так. Та якраз, коли пишеш статтю, а не знаєш за то, що є, чого не є, та можеш нараз не увидіти, що та стаття вже десь є. Та, в принципі, зато, до чого веду, треба мати ті напрямлення. Вони доста моцно допомагають, майбуш у тій ситуації, коли стаття годна бути в многих варіантах правопису. Ясно. Татуся треба більше старати не тим людям, які глядають, а тим, котрі ті статті пишуть. Це не так? Айно. Так, я хоч в принципі думаю, щось забити у глядання, то та система технічна у нас тим як порадить, або правда, треба се на то ладити так. Ото просто суть така специфічна ситуація із нашою Вікіпедією та із другими похожими Вікіпедіями, що з тим може робити? Або благо, Вікіпедія нам дає ту технічну функцію. Супер. Дякую. Та з чимся хотів зазвідати, це знаєш, може, за якісь другі малі Вікіпедії на всяких дрібних язиках, які не мають своєї державності, там, наприклад, кашубська, сорбська, ще деякі. Таких є, а чи ще більше Вікіпедії на язиках, котрі мають свою державність, бо маємо держав десь 200, та із тих державних язиків буде десь, може, 100, бо много є таких держав, котрих існують однакі язики. Та в Вікіпедії маємо англійську, французьку, арабську бесіду. А в Вікіпедії маємо 300 на теперішній день. В принципі, хоч за котру меншину, за котру сьогодні нагадати подумаєш, то така Вікіпедія буде. Є романська, ромська, в принципі, є усякої. Зато то був просто вопрос часу, коли се появить і русинська Вікіпедія. В принципі, то вже вона має 10 років, а то вже, думаю, ні в року. Доста солідно. Або, просто мусився дако знайти, і дуже якраз повезло, бо фактично за те, що русинська Вікіпедія є, можемо дякувати одному чоловікові конкретному, тому основателю Газебові, Газеб його нікнейм, котрий якраз є із того Пряшовського регіону. Він се за то взяв і доста много часу і сил вклав у русинську Вікіпедію. Зато, в принципі, коли так порівняти із Вікіпедіями в цілому, так, коли покласти русинську Вікіпедію коло української, наприклад, або російської, то вона не є, може, натільки основита. Або коли покласти коло деякої другої, то вона, в принципі, ще доста солідна. І коли так порахувати, фактично много роботи в неї вклало лише 2 людей.
основатель і Ігор Керча. Та ото, думаю, є дуже солідно. Та й фактично, дякуючи цим двом людям, можу вже повісти, ож є деяких осен з русинської Вікіпедії, у тому ож є доста много статей конкретно на русинську тематику. І, в принципі, наша Вікіпедія, вона б се мала на тому спеціалізувати, бо не завшитко можна написати дуже файно, кіт не є тільки много людей. Ну, мати хоч своє у порядку, ні? Айно. То, в принципі, то ті русинські статті, дуже много вже є таких, котрих, наприклад, не є нігде-інде на других Вікіпедіях, а ведь вони суть малі, не суть такі добрі, та файно і маємо результат. Ну, супер. Красно дякую тобі за цю бесіду. Майтеся. Дякую, а я.